Яма, яка утворилась серед дороги між 12 та 14 будинками на вулиці Надставом у Тернополі, це вже третє провалля у центрі міста з початку літа. І знову неподалік вулиці Руської. Яма була десь сантиметрів 15 на 20, а глибина десь пів метра глибиною. Ні, зовсім підтоплення не було, але це все рівно перешкода, ми повинні виявити, бо так не може залишатися. Як виявилось, провалля серед дороги межує з колодязем, поверх якого дорожники постелили асфальт. Щоб добратися до люка, розбивати дорожнє покриття немалої товщини водоканалівцям довелося вручну. Тут стоїть машина така, ніхто не знає власник, дуже стара машина, от теж вона стоїть в тому місці, вона нам заважає, щоб проводити роботи механізмами. Ми мусимо проводити це вручну. На час робіт вулицю Надставом перекрили. Замостити розкопки комунальники зможуть лише тоді, коли знайдуть та усунуть причину провалля. Поки мають дві версії. Одна з них – це можлива розгерметизація каналізаційного випуску з двожитлових будинків, внаслідок чого утворився затор на каналізації, відповідно, каналізація була на підпорі, могла через цю розгерметизацію просочуватися під дорогу, відповідно, підмивати основу дороги і поступово деформувати це провалля. Спростувати чи підтвердити цю версію можна лише докопавшись до труби, яка залягає на глибині 2,5 метра. Якщо вона виявиться герметичною, а отже пропускати каналізаційні стоки не може, причину шукатимуть в інших каналах, як от дощової каналізації. Підмити ґрунт під дорогою, щоб просів та провалився асфальт, могли і дощові води. І хоча роботи попереду чимало, владнати аварію комунальники планують до кінця дня.